У нас, мабуть, все готово. Усе готово. Закуска ж, мов, все ти зробила. Я й закуски трохи зробила, а баба ще принесе. Гляді, бо я горілку вже на запас. Ти ж вчора я тебе відправила всіх гостей позвати. Кумов Галя вже назначила собі, щоб і куми ж прийшли, дамо договоримося, коли будемо хрестити його вже нашого того. Це я вже всіх обходив. Поки почали на стол ставити, то давай будемо ставити на стол, бо я всіх позвав, да будемо готуватися. Скоро баба прийде, то ти вже горілку став, давай. Ну, то горілку я вже давно поставив, що ти не бачиш. О, так. О. Бо вже скоро ж баба прийде. А де закуска? Давай помагати буду. Давай отого, стоїть уся в буфеті. Помагай трохи. О, щас. Ти нічого не помагаєш. Ото вже так і не помагаєш. Жмінда. Скільки вже можна говорити на цю тему? О, давай став. Хліб ото, хліб, главно, батько, хліб достав. О, це ж саме головне, ти що, без хліба? Бо скоро вже баба прийде, то не встигом ще й поставити. Де та баба? Без хліба ніяк не можна. Довго бабу нема. Бо ніхто не зробило, що баба не прийде. Не дай Бог, ти що зробилося? Все зробилося так, як треба. Хоча б баба прийшла. Добрий день вам у хату. Добре здоров'ячко, бабулька. Добрий день, баба Ганна, добрий день. Баба стомилася, дай же бабу. Вот я пришла уже последний раз. Обед принесла. Вже навіть більше не попаду. Ну за чого баба Ганна не попадає? Гості будете приходити к внучку. Як то не будете приходити? Зробимо злівки, де будете ходити хоч через день. Вся та внучка є. А де мій внучок уже? Великий вырос. Подрос уже? Ой, я подрос. Подрос. Эту внучку. А это тобі. Спасибо, баба Ганна, спасибо. Проходьте. Ну, теперь как умоем руки. Сейчас я полотенце дам. Вытираем. Уже пообтираем руки, все. Проходьте до стола. Садися, бабу, вже. Ти главна баба, садися за стол. Да. Садися за стол на своє місто. Да вже будемо ждати других гостей, будемо вже ждати. Ну що, жонко, тут уже... Ой, баба Пупорезниця вже Баба прийшла. вже сидить на своєму місці, Ой, остальних добре. будемо гостей вже ждати. Ну то всіх же пригласили. Що то їх довго так нема нікого? Скоро будуть іти. Ніхто вже стукаємо, ніхто йде вже. Де там? Ой, точно, ніхто йде. Іде, хай заходять. Здрасте, гості дорогі, заходьте в хату, будь ласка. Ой, заходьте, гостики, в хату. Добрый день вам у хату. А где так задержалися? Пришли? Добрий день. Добрый день. Добрый день у хату. Заходьте, сідайте за стол. Проходьте, поглядите. О, щоб не бачить вуха, щоб не бачила ліха, щоб здорова жила.
Матір на радость. І діду з бабою, щоб теж Дякую радувалися. вам, дякую Хай вам вам. Бог годує, щастя долю готує. Дякую. Бог прибував вам. Щоб, як не бачиш вуха, щоб не бачив і їха. Велике Правда, дякую, прибував. І Катерину. мамі спати не давав. Ой, який Не ти давав? хороший ваш хлопчик. Але рості здоровенький, щоб довго спав да прибивав. Велике дякую. Ой, яке я хармочки родила. Ох, але щоб великий рост, гето тобі на пелюнки, щоб добре мочив, щоб вона стирала часто. Добре, дякую вам, гостеньки. Садіться гості всі за стол. Да будемо вже наше внученятко й замочувати. Вже замочимо. Хай мочиться, да щоб кури росло. Да буде як грибок рости. А ти, батько, давай, наливай вже всім гостям. А що мені ти, що я виходить вже- не так, як треба. Ну, наливаю А в всім. нас є кум, хай А там надіває. кума, тут А там, батько. о, куб, наливай. Да крепеньким було, там вже наліто. Там вже налито. Берете, Так. піднімаємо до пів. Так, на, тобі, батько. Так. літом За є. наше внучення і за нашою породіху, щоб вона здорова була, щоб догоду додав Бог іще шкоду. Дякую, дякую вам. Дякувати за Хай пожадання. росте здоровенький. Да, щоб я до кінця Ось піти, щоб такі я не великі кидав. хай росте. Всім на радость. Щоб вони здорово було. Порикинула коровонька, да із багашеньки їдучи, да із багашеньки їдучи споро водила до мене мати, да пояга да їдучи, да пояга да їдучи, що я вода да утриє полі, да не дави мне боги долі, да не дав мне Бог долі, только вода вощає долі, да що чорне бирови, да що й чорне брови, бровки є моє чорненьке, да пропагала я зивами, да пропала я зивами, не хочете да ночовати, да не ноченеке сами, да не ноченеке сами, хоть хочете, да не хочете, то треба перевогукати. Давайте замочимо ще. Давайте, наливай, батько. Ой, невкусная песня ж була. Ну, то вже буду веселіше, я як є. Конечно, я наливаю, а вы ніяк не веселеете, да и все. Ти ж вуп'єш, щоб всі Ну, не як пияєш же? своєму внуку. Нехай Як великий це росте, прийшов? хай Нехай росте, спасибо, спить, дякую вам. прибуває. Хай спить. А вам дякую. Дякую за пожадання. Дякую вам. До другого готує. Стоїть хата на помості, стоїть хата на помості.
Але є, що наша баба надулася, як можна крупи, з усім у нього. І не кажи, сколько не наливай. Засумувала баба, да? Сидіть тільки сумно. Купоризная бабусенька на попуті зажурилася, Оу! її каша до небо прила, а пампушки сучка поїла, а он сидить ухмиляється, її каші дожидається, а кум да кумилася, як кот на ковбаси. Вот давайте и выпьем гости, бо пупорызница наша Давайте за бабину повеселела. кашу. Давайте за кашу. Баба кашу принесла. За все. А що ми сидимо, п'ємо? А ну давай. Давай, А что, правда, жопу? діду за внучка. Давай мы поиграем трохи. Га. Розверном. Давай, ну, кум, скамеечку, лавочку Давай, ну, сюда. розверном, бери Ой, подожди, я гармоніка. гармоника свого возьму. Ой, да гармоника. Ні, давно в руки не брав. Кум, скорей давай, а то у нього гості вже То вже ждуть. буде дитя спати, то не скоро буде. Ага. Що вона ще не Будеш по куку. Ой, кумє, кумє, солодка гарика, да вип'єм, кумє, ще понеділка, да вип'єм, кумє, ще понеділка. Ой, кумє, кумє, продай кури сором, да вип'єм, кумє, ще да вип'єм, кумє, ще
Біла козака на брод. Ой, ти козаче, ти доброго роду. Ой, возьми mnie, nie човночок з собою. Ой, возьми mnie, nie човночок з собою. Ой, только успела девка в човен сесть. Ой, скуль взяла, ася серед мора хвиля. Ой, тую девку волною накрив. Ой, там стояли хлопці риболовці. Ой, одинка, аже синє море грає. Ой, другіка, аже дівка потопай. Ой, третій каже, не можу стояти. Ой, пойдемо, горе дівку рятувати. Ой, пойду не, ею на шлюбі стоять. Ой, лучше буду море потопати. Ой, я з нею, губи на шлюбі стоять. Ой, я з нею, губи на шлюбі стоять. Ой, лучше буду жовтий пісок єсти. Ой, я з нею, губи на посаді сісти. Ой, я з нею, губи на посаді сісти. Ой, дівчина, По гриби ходила у зеленом, гаю заблудила у зеленом, гаю заблудила. Зеленому дубу то я тута, ночувати буду, то я тута, ночувати буду.
Так, по-перше, назовіть себе, як вас зовут? Мене звуть Катерина. А прозвище? Блоцька Катерина Степановна. І ще раз прозвище? Блоцька. Блоцька. Добре. Так, розкажіть, ось у вас такий обряд злівки. Это у вас на вёсцы таки проводили? У нас это обряд бытовал из предков веков. Коли ще ж не було этих акуширок, а больниця ж була, як іде в городі, больниць не було тут. То в нас, як породіха роджала, звали бабку, щоб вона зав'язала пупа, щоб вона прийняла дитя. Бабка, убирали бабку якою багатенькою, щоб бабка ж і принос носила добре, бо треба ж бабі 3 дні носити принос по родіші їсти, утром і вечором. Баба варила кашу, бліни пекла, пампушки, кисель варила, компот, яєчню пекла, ну що в кого було. Варила і носила. І от бабка приходила, брала льон. Льон колись льном зав'язували пуповинку. Тепер у больниці так шовковою ниточкою, ці капроновою, а колись льном, тільки льном, живим льном. Брали колівину і зав'язували. І от ця бабка носила 3 дні обід. Потім на 3-й день вже робили злівки. Уже приходила баба, останній принос приносила, мила руки із внучкою, вже вважалася вона внучка, мила руки, і більше вона вже не ходила, не носила обіди. А дитя, як роджали, вона як приймала роди, да як роджається хлопчик, так кричить скорей: давайте жіночу сподницю чи жіночу сорочку, щоб як хлопчик, то щоб хлопчика увернуть, щоб дівки його любили, да за ним бігали. А як дівка роджалася, то мужчинські ті штани сподники, ті рубашку, да вже закрутять його, ето каже, щоб дівки тебе любили. І дитя ложили у ночовки. Перші 3 дні воно лежало в ночовках. Вон ночовочки стоять. Ложали в ночовки, закривали його положком і ставили у запечок. Ті за грубою такий полік був. Коб, крий Боже, ніхто чужий його не побачив. Бо ето, як побачить чуже око, то вони його зурочить. Да дитя не залюбить, і дитя не буде спати, буде кричати. А не таку крикливість, ото як дитя маленьке вельми. Кричить, ради не можна дати. Ето ніке око погляділо, да крикливіця напала. Уже треба шукати бабку повітуху гетую, щоб вона гету крикливіцю прошептала і щоб вона зняла ету крикливіцю, щоб дитя спало. А чому в ночовки клали? А в ночовки, що не ж вельми маленькі є, а в такі колиски вже, от як пройде місяць, то вже тоді в колиску. Уже тоді починали мити дитя, а сперва його ніхто не мив, нічого. То не можна. Перший раз, як родилося, да чуть помили в тепленькій воді, обтергли полотняним рушничком, і воно вже тільки що обтирали. А завертували у полотняні, от такі його, у полотняні пеленочки. Ага, у самоткані полотняні пеленочки. А пеленочки робили із старих сорочок. Мужчинських ті жоночих. Вона вже виноситься, да вже зробиться тоненька, як марля. І вже дитятко дише, і вже як упісяється, то вже воно проходить скоро і не так прийде. А вас як рожали де? І нас так роджали. І нас так роджали. Ще й я родила хлопця свого дома. Дома, да? Дома. Ви ж не така вже і пожилая. Ну, не така я старая, не пожилая вельми. Чого не пожила? Вже 76 років, слава Богу. А не була розпутиця велика, да не можна було ні заїхати, ні коньми. Ще ж тоді асфальту не було, дорог не було. Що 2 трактори машину тягли. І не можна було заїхати. Да возом поїхали, возом вже акушерку привезли на дом, да вже на дома. А позвали бабу, да баба побабила, до її зав'язала пуповину. Побабила, это вот... Пуповину зав'язала, це побабила. Побабила. Угу. Да вже от, як на щедрець, то вже онука, ото вважає, що вона побабила, вже вона бере ладку льону, бере якого хвартушка, й хусточку, і вже найде в отпідки к бабі. Це навік на щедрець, це
породіха навік на щедрець йшла. А вже, як вже виросло дитя, вже більше, то наш дитям йшла. А баба приходила, частяком приходила, відпідувала, як росте її внучок. А вас шмат было у семьи? Ну, у вас, у Нас, вашей мамки. у матері було 4, а у мене 5. Молодцы. Ну что, все, записали? Да. Ты даже не двигался?